Різдво Христове – одне із найбільш важливих свят для всіх християн. І до цього дня у Мукачівському Свято-Миколаївському монастирі готується по-особливому. На кухні відбуваються святкові приготування, під час яких ми дізнались про традиції святвечору. Само поняття «різдвяний сочинник» перейшло від слова «сочиво», тобто кутя, по-народному кутя. Тобто основна страва на різдвяному сочиннику – це кутя. Головною стравою на столі має бути кутя. Проте, як більшість знає, всього страв на столі має бути 12. Головним, звісно, є у нас стравою – то голубці, без них не обходиться не одне свято. Стараємося приготувати борщ, запечі картоплю, пасулю, якісь бобові, також гриби. Ну, все, що у нас є в даний час, що ми можемо приготувати, ми стараємося поставити на стіл. Як зазначає інокиня, приготування обов'язково 12 святкових страв є виключно народною традицією, ніяк не канонічною. Також є такий народний звичай класти під стіл або під скатерть сіно. Це є напоминання того, що наш Спаситель родився у яслі, просто на сіні, і якби люди хочуть таким чином привернути додаток, достаток в свою домівку. І незважаючи на ці народні традиції, ми маємо пам'ятати, що головне для нас, получилося нам чи не получилося нам додержатися повністю рождественського посту, чи якихось традицій, якихось звичаїв. Ми маємо пам'ятати, що головне для нас, для нашого Спасителя, це наше серце, це наша віра і це наші добрі діла. Святкові приготування діють і у самому храмі. Його прикрашають. Кожне свято тут відзначають певним кольором. Праздник Успения Божьей Матери весь храм голубого цвета. А сейчас на Рождество, в рождественские праздники храм будет белым. По уставу церковному и священники тоже облачаются в разные цвета, соответственно празднику. Ялинку у монастирі наряджають не на Новий рік, а лише у святвечір. І розповідають одну з версій, чому саме це дерево є символом свята. В різних істочниках ялинки имеют свои значения, как вечно зеленое дерево, которое олицетворяет вечную жизнь, как либо просто дерево, которое зеленое в нашем, скажем так, районе, да, в нашем регионе в данное время года, потому что в Иерусалиме там зелене, как раз все в этот момент расцветает. Вже 6 січня починається святкова служба. Завтра в сочельник у нас будет литургия божественная, и вечером уже не будет, мы будем подготавливаться, и сама служба основная, рождественская, будет проходить ночью, в 12 часов ночи начнется по монастырскому времени. По київському времени це час. Триватиме служба 4 години. Лише після того у монастирі буде святкова трапеза. 7 січня у храмі розпочинаються колядування. Ми колядуємо вдома. Сестри збираються всі торжественно, приходять до матушки ігумені і поють колядки. Матушка нас за это благодарит, дарит нам шоколадки. То есть уже в возрасте, это примерно 80-85 лет, такие матушки лежат у нас в кельях, и молодые сестры ходят по кельям, и в каждой келье поют колядки. Вони нас також угощають. Це дуже трогательно все відбувається. А вже 8 січня тут збираються всі хори, єпархії та по черзі із сестрами монастиря співають колядки та отримують подарунки. На таке дійство може завітати кожен охочий.